Так, все? Пішлись ми? Не чекаємо, що день секве буде маленько ми засвічує сюди. Ну, то, а чи й не бай. Так, що у нас там? Де то до грома? Угу. Так, ще ніко не прикапчав. Ну, то не бай. Дораз ідемо. Ну. Ага, та я бавку не запустив. Господичку, не поміняв. О! Тепер би мало бути. Та що? Добрий день. Перший раз адже й кажу не добрий вечір. Ще му день не стрімив, не знав, як то піде. Уставим у неділю, заївим, випивем кавель, ту є другий. Та думав все ж, може сюди що забавити, закіть мав час. Ну, а що може бути ліпше? Симулятор заробітків у тому. Так, тут вже можете вибрати потятку, бо я його знайшов. Гаджет. Репелент. Це бронь. Бронь видав. Score points by sending home as many resources as possible. Та ні, реліквії будемо глядати. Добре. Середню карту. Modifier. Long cycles. Double ion, maze. Всяка лупина. Йдемо стандартно. Йдемо стандартно. Не думаю, може космічні кораблі будуть барбульками, або... Ну, уже як є. Так. Та що, йдемо? Як добре, коли тут нараз желізо є. Це може... То-то. Сканер. Дроля. Костя там уже прикапчав. Добрий день. Що вас у неділю Божу держить в інтернетові? Так. Барбульковання. Постіль вас держить. Капець, то ти ще й не вставав, ганьбив бися. Йой-йой. Як файно. А, не встигну. Треба вже більше думі, бо там фраси йдуть. Ну, десь. Постіль тя дома держить, кажеш. Ну, ліпше сяк є щось друге. От лошоні. Здоров. Добрий день. Боже, сіснич не берує. Давно вас не видів, пане от лошонь. Якся маєте? Іде ото потихо. Йой, сись 4 тягнути ніч не беру. На місці. Так, значить у мене 3 лише. А що я за 3 можу купити? Таку ніч. 4-6, 4-6. А на бронь мені треба воду. А воду ми ще не знаходив. Все мені дуже треба насправді.
Chyba i se raz wezmу. Так. Ну, і це не фігля, і це самі видите. Симулятор заробітчанина в шахтах. Стандартна пенсільванська баня. Йой, позади ногу желіза так треба було то-то. А там уже фраси біжать. Йой! Йой! А, їх двоє! І ще з різних боків. Сем гет не чекав. А, не кивайня! Йой, єна тріщинка вже є, ну кампець. Це лиш друга, це третя габа, а я вже то-то. Вже в нього поламана стріха. Водичка то супер. На тому самому двіжку, що ти хуснуєш. А май конкретно? Ну, я без поняття, на якому енджінові ця бавка робить, сам розумієш? О. Скорість видав. Май не треба буде. Оп, всяк уже ліпше. Як? Godot Engine. Open source, ага. Я чув, що це така суbo інді-бавка була. І зарелізали на Steam фактично лише недавно. Це встигнув ще так? Та не дуже. Ні, не встигнув. Так. Йой. У мене ніч ресурсів не є. Що я буду прокачувати? Ніч. Галгадот Engine. Літаючий фраз, господичку. Цих май не люблю. Так, у мене є єден води, а з єдним води ніч не вчиниш толком. Всього бока ще можна було щось нікати. А, ти всього бока ще можна нікати. Йой, лиш там твердо. Йой-йой. А то гіби кодер да, який це біда? Оплошонь. Це вже значить буду мати 7. Можеш си виліпшити лазер. Ну, йдіть на ня. Поенно. Маленького побили. Ну, ніч критичного. Що чекаєш? Я все чекав, коли стрім буде лише першим замітив, що настройка Gmail стоїть у нього. Ага, у тебе аплікації хіба на телефонові не є? Бо поштовий ящик, ото фурт, така солянка спама всякого. Я бися на то і не творив. Йой. То вже треба і сись чинити. Піло ПВО мав. Все безюмно. Так, тут можеш авать ресурс. Сись тут. Твіч на телефону не хуснуєш, ясно. Так. А що кодиш? Ти
конкретно деякі бавки кодиш, слухай, то супер круто. Я дітваком теж таке дуже хотів. Йой, не встигав. А, лети, біжи, пилуй. Всі літавчі май паскуни. Добре, що їх якраз не є. Так, двоє з того боку, двоє з того боку. Треба ми воду, бо треба ми прокачати сесь. Буферний щит. Так, треба дуже глядати воду. Що там того боку вже нич? Так, бабки в основному університеті лише всякої нас заставляли. Ага. А що, маєш чимся похвалити? Може ми на другий стрім твоє дещо забавимо? Нє? Не думались над такими перспективами? Так. У мене твіч на телефоновий стоїть, бо з телефона май часто никав. Та й сповіщення на телефонове мені май стоїчно да як никати. На десктоповий, ну, уже ги казав їм, поштовий ящик, то просто мусорка, там повного всього, там ніде не знайду сповіщення того, що мені інтересно. Еть. Йой, ще й літаючий фраз. Що пишете? Похвалитися не маєш, можеш покрінжувати. Ага. О, здорово, Томаше. Та ти прийшов? То значить, аби тебе на стрім закликати, та треба на то-то. Та треба сугубо в день стрімити. Увечері не ходиш. Скло можеш заклеїти. Айно, є в нього тот ресурс, троюгольничок, видиш? Ото кобальт, ним можеш поклеїти скло. Або він дуже рідкий. Того ресурсу на карті дуже мало. Йой, то там ще й в того бока може. Кампець, та... Йой. Класно. Так, ми се сюди ще вернемо дораз. Я се не потягну. Бо там много. Ні. Не потягну. Йой. Йой, там уже дораз до того монстри будуть йти. Треба бічі. Хожу на нові бавки, ясно. Ну, тепер у мене кобальта он 6. Чекай. Кобальта он 6, а за 1 кобальта можеш поремонтувати 80 здоров'я. І сеси візьму. Все, мінус 15%. Ну, редукція ручного демеджа на 15%. А на сьогодні раз не застане гроші. Та що? Та пойте на ня. Йой, много літаючих фрасів. Та, я думав, що я його вбив. Треба ми води, аби виліпшити тот буферний щит. Так. Угу. Так, це вже буде 6 у нього желіза. За 6 желіза можеш що? Це желізо, це золото, це видав желізо.
Так, ресурсоподйомність за 4, авать скорість поворота пушки за 6. Ясне діло, скорість поворота пушки за 6. О, а ну, це будемо то низьке бавити. Видав, знаєш, як попробуємо? Добавимо сисю карту, а далі поникаємо, що там у тебе. Так, я собі лиш лінк усокотити попробую. Цю карту додаємо, далі йдемо никати, що там отло що він накодив. Сконя ще не було. Йой, там уже монстри, господичку. Ніч не уважу на той час. О, поворот пушки вже дуже замітно, дуже чути. Йой, там тут і маленькі паскудоти. А! О! Ну, ще непогано доста. Знаєте, єно, що мені ся всі в бавці не любить, ото накілько монотонний, єнакий такий процес добивання цих ресурсів. Гурідулі, чого ж. Ну, гіби... На одного бока Майнкрафт усьому дуже похожий, айбо тут воно намного має єнакое. Як це то кличе? Грайндінг, ні? По-правильному, по-геймерському. Так, уже в нас доста сих, та виліпшимо собі ресурсоподйомність. Та ще в нас є 5. Ну, води не є. Води не є, це дуже важливо. Треба мені воду в силу щита підняти. Розробку тої бавки, з цієї бавки розробку стрімили. Це котрої? Це тої, що в тебе. Так, і це в мене буде вже 8. За 8 мож лазера чимай дорогий, там десь 10-ку. А, лазерунь 12. О, мож здоров'я собі ще дати. Супер. То що, йдемо? Ага, розробку домкіпера, ясно. Хмари вам зелені тим літаючим фрасом. Маленький пукантьовий. А! Добре. Достання побили. Не достати інну воду, що маєш? Ні, там треба 2 води та й 4 желіза аби лише раз виліпшити. Ну, та й на другої там теж много води треба буде. Ліфт. У мене відкритий ліфт. Ми того разу як бавили на тому стріму, та відкрив намся ліфт, гей-гаджет. Айбо, ну, він не передається автоматично, він не на все. Я його мав знайти тепер, аби його основати, ні? Doom Romantic. Dom Romantic. Ну, Dom Romantic. Doom. О, водичка. Ось це то, що мені треба. Водичка то паранно. О, та й знайшлись ми якийсь гаджет інтересний. Бомга встиг дотягнути. Кобися був ліфт. Ха-ха. Ай, бо нащо мені ліфт, кіть, у мене ще ресурсів ніяких не є.
Що буду тим ліфтом носити? Stun Laser, Blast Mining і Cobalt. Blast Mining не інтересний. Я можу і вручну покопати. Ото 100% буде Stun Laser. Ну, значить. Тут у нас я появив Stun Laser, а аби його апгрейдити, теж треба воду. Ха-ха-ха, ні, ліпше раз виліпшимо сись броню. Та й себе нам треба в перспективі. А один води ні на що не треба. Ну, все ще можна дати. Йой. Всяк. Тепер у мене є ще один автоматичний лазер, який буде оглушати паскудот. Всяк. Пів-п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 ів. Літающі фраси. О, спасня. Файно від 2-3 ударів. Там був деякий ефект на один води. Неправда. Сись? Був. Ха-ха, правду кажеш. Overcharge. Я не хочу overcharge. Мені б уже і дрельку треба виліпшувати в перспективі. Йой, та там у бока ще можеш копати. Я не замітив. Тут ще до бока доста. Добре, нічого не є. Всього бока теж докопав до краю, айно? Айно. Ну як до краю, почти. Ей, там щось є. Я се покверну. Я се покверну. Що то? Що то там? Здоров'я, Мішу. Як ся маєш? Манюньках. Пупукати. Так, треба, видав, поремонтувати хоч піціцько. Уби було просто май супокійно бавити далі. Йой, та в мене супокійно, видиш, неділя, яся пробудив і поняв, що яся хочу бавити. А кіт яся хочу бавити, та мож і з вами показкувати, бо, чому ні? Так, ми тут знайшли були щось чудное у цього бока. Гінде. Не знав, що то. Знайшли ми воду. Це суперскорість. Так, не піло. Йой. Із тих гаджетів, яким відів, уже на цей час Дрілберт інтересний, тот динозаврик, який копле за місто тебе. Но цей Stun Laser та й ліфт найліпші. Не встигав.
Йой-йой-йой, не встигав. Йой-йой-йой. А! Там уже біжать! Там уже біжать! Капець, много їх. Стан лазер перегрівся, не стрілять. А! А! Не киває. Нормально. Так, що у нас є? 6 цього, 3 води. Можемо стан лазер виліпшити. Авать це все. Видав, я би ліпше стан лазер виліпшив. Кулдаун йому. Не було в чашці сяко. І це, я так розумію, таблетка із якимись ускорителями. З шиковниками. Так, тут не густо з чогось, тут вже край. Так ви. Фочстар, здоров. Якся маєте? Ну, а я воду знайшов, ні в року. Кофеїн це називати. Кофеїн мав некий ту ще в Фінджі, мало якраз допивав. Ой. Так, я видав і не встигну вже у долину на ще щось файне. Так, що у мене по ресурсах? 4, 5. Можу туди сесь бласт взяти. А ведь можу ще лазерові демеджа дати, а ведь скорости. Видав? Скорість має. Убося він має скоро крутив. А, ще поскоро. Ще поскоро на битку, айбо уже дуже пізно в боядах дійшов. І це мапа Medium, так мені се видить. То та, котра не має маленька, а й друга за ним. Не борось, сесні в року вже біжить майскоро я. Тут 4 літаучих. Йой-йой-йой, йой-йой-йой. Це дуже не круто. Капець. Так не потовкли. Фух. Тут і музика класна. Така доста чилова. Айбо все єднотипне копання в долину. Мені ся видав за то так любить тот ліфт. Ось не треба так часто бігати горі-доли. З таким склом ті гаїшники не пустять на дорогу. Як добре, що гаїшників вже не є, вже лише поліція. Айбо правду кажеш. Що? Мені ся май полюбило на великів, я її всю викопав. Ото ще до неї мені треба дорости, чоловіче. 6 уже не беру я тягти.
З 5 се ще й порадить, видите? Ну, там вже біжать фраси. Біжи, лети. Так. Є в нас 8. Що ми за 8 гон не виліпшити? О! Броня! Все, супер. Все беремо нараз. Все даже ся не обсуждає. Там якийсь дуже великий фраз. А! Я думав, я губив. Їх двоє! Двоє супер великих, страшних, чорних барбульок. Не знав, що то. Юй-юй-юй! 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 Синьодорас уб'ють! А! Кампець, я щось дуже розслабився. Юй-юй-юй-юй-юй! Ви це виділи? Чим більше береш всяких ресурсів на шпаргу, тим май помало їх доносиш. Айно, і це гиби... Туй-то можеш виліпшити. Carry slowdown. Ось чим більше береш айно ресурсів, тим май тяжко ти йти. Та він тепер з 4 летить таги усе летить, з 5 піцицько май потихе, а з 6 вже не волошен йти. Фоса каліка. Так, це каліка, то буде видко по тому, це я цю карту до мак прийду, не? Або то не каріка, то гиби барбулька. Ай, ну. Який, з 5 ще беру летіти. З 5 дарабами. І маємося в каріку, і маємося в каріку. Цілювати буду віку, а дали Марійку. Ей, дана, каже дана, щедріди, дана, гей. Йой, хто не знає, так. 8. За 8 лазер не виліпшу, або можу виліпшити собі скорість. І це буде важно. Все, йдемо стріляти. Або дали точно вже економимо на сильний лазер, бо кіт ще раз прилетять тут і великі чорні фраси та... А, ту є не. Та що мав учинити? Це мені вже дуже треба виліпшувати тот лазер, бо я їх не встигав убивати. Я в того великого кіко стріляв. Йой-йой. Йой-йой. Та що б хотів поїсти? Бовім у п'ятницю в Ужгороді на концертові Петра Чорта. Незабудка. Капець, я їх не чув вживу, а чи й, не знаю, 10 годів, кіт не більше. Ви сте розуміли, у того гудака із довгого, ну, епінці, тот єден, котрий із ними низько був, що на гуслях грав, не низько в п'ятницю, та він з Горінчова, бо то не стабільний член банди, можна так казати. Там із ними фур другий циганин ходив, на гуслях грав. Ну, та і це в перший раз я їх видів вживу. А, тут лазер помагає, стан лазер. Просто він не дуже сильно б'є, він лише глушать. Бо він май сильно бив, та його ще треба виліпшити. То з тим ще окрема бесіда. Ну, та що хотів поїсти. І це в перший раз я їх чув не на свальбі. А чий? А, не, в перший раз я їх чув не на свальбі. В перший раз це було таке, ось вони були якраз центральним об'єктом вечора. Полюбилося.
Момент, мені треба мацура пустити. Ой. Ну, низьке файно тепло, там мацури ходять повон. Тепер просився гет. Так, мусився оправдувати за Горінчевського. Ні, Горінчевський нормально гусляв, просто кажу, що я його дотепер не видів. Дотепер він видів лише того Довжанського. Та й на ютубові, кіть будете никати їхні співанки, то там теж лише Довжанський. Я не видів у них на ютубі, бо тот Горінчевський десь був. Кампець, як мені треба новий лазер. Кампець, як мені треба новий лазер. Кампець, я не беру всіх бити. А! Страшное. Требася полічити. Все, вже в мене не є кобальта. Кого вказувати? Так, момент, що там? Щось тут стан лазер. Let my tsur go. Let my tsur in. Скорше. Вони якраз походили. То що, вказати вам мацура? О, там щось добре знайшов. Вони зайняті. Їх тут двоє. Один лежить, а другий десь пішов. Кіть вам аж так інтересно. А ну, сірку, посюди. Я тебе дораз покладу, не переживай. Який ти сякий є? Це сірок. Знакомтеся. Привет! Він великий, та й доста добряк. А другий Константин Гіндика Бігат. Він не дуже цимбурується. Такий доста нарватий. Або в нього тяжка жизненна така історія. Він виростав, може так оповісти, на чужині, не туйка. Так, ми той гаджет знайшли тут. Константин виростав не туй, без других мацурів, і його, коротше, його запирали у коридорі на цілий день. З ним нормально ся не поводили, коротше. Та він такий доста. Може так пусть він у нас на реабілітації. Він мало нарватий, не знає, як ото цимбруватися з людьми. Ну, тим часом несуть 2 желіза, та якраз у мене буде 12, та виліпшуся лазер на конець. Так, коби був ліфт. Ага. Добре, дрілберт та й ресурс конвертер. Інтересний вибор. От коли мав 2 мацури, із цієї яри. Так, мені тут треба помочи рішити, що ми беремо. Дрілберта – це ресурс-конвертер. Я би казав конвертер ресурсів, бо копати я Волошин сам. На другого бока у нас карта середнього розміра та самому довго. Я беру конвертер. Або раз конвертувати ніщо, бо я собі беру лазер. Та йду стріляти паскуду тника, такий він став великий. Такий. Йой-йой-йой. А! Дед! Дед! Моцний лазер, дуже порішав
Або сись великий чорний фраз, який скакав, мені ся не полюбив. Нормально. Нормально будемо і без Дрілберта. І з ним много... І з Дрілбертом теж много талантування. То треба йти никати, це він нагоду не уснув. Його треба ще окремо виліпшувати від свої дрельки. Бо він має скоро копав, то все. Я, чесно, не думав, що Дрілберт має вигодний нам буде гей-конвертер ресурсів. Попробую Коротше, конвертер ресурсів годен конвертувати желізо в желізо, просто множити його. Там треба просто буде мало води, аби то виліпшити. Ми то дораз учинимо. Це вже 6 тягну, айно. Так, конвертер. То мені треба 2 води. У мене не є раз води. Ну добре, туди за 6 що могу не вчинити? Ніч такого. Ніч ми не вчинити за 6. Та й не дуже кудись встигаємо. Не дуже встигаємо. 19-ту волну, це 18-ту будемо вже зустрічати тут, коротше. Ну. Та сяк. Капець! Капець! Це що таке? Це що таке вообще? А! Міся не любить! Міся не любить! Можна як отмінити. Господичку, ви це виділи? Кілько тих літаучих фразів. Так. Мені треба, коротше, всі 2 лазери. Видав. Бо то коштує онь 24 желіза. Я в шокові, як ня покопкали. Кампець. Ну конвертер годен дуплувати желізо. Лиш треба, ми видиш, 2 води на виліпшення. Я тот конвертер собі вже брав того разу, я вже знав, що файна штука. Треба 2 води, та він, коротше, за 2 цикли перечинює з одного желіза 5. Ну, поранно. Мені треба дрильку виліпшувати. Дуже мені треба дрильку вже виліпшити, бо стає тяжко копати. Там далі зачинається долі синя земля. Синю землю вже дуже тяжко копати. Ну, дуже не скопкали, ні? 3 тут і великі прилетіли, і наємно прилетіли ще путята з другого бока. Я не годен стріляти у всі боки нараз. Перебачте, це... Я... ну... Ні. Тут воду важно знайти. Кобальт то добрі. Поремонтуюся, або треба воду. Ну, я ся поремонтував, або мені страх, як треба воду. Добре, що в цих великих їм... треба було на цього бока. Треба було на цього бока, там тут і малі паскудоти. Я се лиш поремонтував. Треба ми воду. Треба ми воду. Страх, як ми треба воду.
Пішли ми всього бока никати. Йосип Кобальт, автор книжки Ужгород відомий невідомий. Ну. От справа від ресурсів. Ото щит. У мене є, коротше, такий дочасний щит. Він гіби поновлюється після боя, видиш? Щоб вони не били скло, то є такий буферний щит. Його теж можеш окремо виліпшувати, він йде як окремий гаджет. Видиш, він це набирав, тепер він це набрав. Ото видко він над мою барбулькою, такий жовтий. Ники, видиш, над барбулькою жовтий, все таке гібові. Ну, а що я можу вчинити? Фактично ніч не можу вчинити. Треба ми воду. Дуже мені треба воду. Маєш студню? І дрильку ми вже треба виліпшувати. Ніч не беру. Не беру, копати далі. Так, там доправа ще були ресурси, треба се затямити. Ну, приложено їм. Ідіть на ня. Лиш не то, не то. Тебе не хочу, ти не йди. А! Ну, кампець. Блискавицями в нянабо. Хоч це піцицько по ремонту. Тяжко з цими. Найся не приказує. Так, тут були якісь ресурси. Ще желізо. Я ся вже й не беру копати на ники. Таку кам'яну стіну просто. Дуже мені треба дрильку виліпшити, дуже. Самі видите. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На таку доста середньої плотності стіну то много. Є вода. Значить, є вода, чинимо конвертер, бо він з желіза дуплував желізо. Та йдемо на то. Так. 4 води. Значить, беремо ісе. Є в нього ще 2 води. Що за то можемо взяти? Сись шокер. Файно. Та й готово. І якраз у нас обстає один желіза. Та ми один желіза конвертуємо на 5 желіза. І йдемося так і бити. Літаючі фраси, бігаючі фраси, маленькі фраси, котріся взривають. Мені до розконець. Мені до розконець. А ото буквально кам'яна стіна, айно.
Я летіти не беру. Таке. Тягне сигінь. Ну. Та сяк. А ви що інтересного робите у неділю? Кої мене не никаєте. Так, дрилька 12. Грузоподйомність 8. А більш ніч такого і не можу вчинити. Бо води не є, кобальта не є. Мене дораз видав б'ют. Якіть... Мене лиш половка здоровляся обстало, мене го не вбити. Слідуючу ту габу. Айно, я нажимав тот електробласт, лиш мені ся видите, що він лише на тотих, на... О! Кобальт, супер. Мені ся видите, він лише на мілі тих фунгує. Треба дораз почитати. Я так розумію, то електробласт, він демедж наносить персонажам усім тим кругом. А ну, так. Trigger an active combat ability that creates a deadly field effect around your dome for a short time. Ясно, значить, і це лише тих б'є, котрі руно попіля барбуліка стоять. Ясно. Ну. Кампець із цього бока. Паскудот тільки много. Туй був тот електробласт, видите? Аж він його оглушив на 3 секунди, ну на 7 конець. А! Кампець! Не попадав. Сього. Та й сього. Йой. Маленько ся полічити. Тяжко, тяжко. А ми ся ще не докопали в того бока. Моделувати будеш? То ще й то 3D моделька чиниш шилиякі? Кампець мене всяка інтересна ошколована чилетніка. Все нараз. Так, туй, на кого не поникайте, тот, як се каже, челяний оркестр, ні? Я теж много шилякого знав, би знав. Трикутник Владіку, ото Кобальт. І він ся куснує якраз на ремонтовання всього. Так, у мене 11, 12, 13 желіза. 13 желіза. Що можу вчинити? Скорість поворота пушки. Або я би на 2 лазери ліпше назбирав. Або коби не було 4 води, то я би ще сись виліпшив. А ведь здоров'я за 14. Ну не в то не можу. Добре. Ресурсоподйомність туди. Ресурсоподйомність that will be. А я видав не встигну спуститися ще за якимось ресурсом, ні? Уже не дуже. Ну добре. Та йдемося застріляти з фрасами.
Великий, товстелезний, літаючий фраз. Я всяких не люблю. А зато є в нього час тепер біче кудись. Так. Тут були ще ресурси, так тямлю. Айно. Ще кобальт, супер. Дуже хочу ліфт. Дуже хочу, би мися впав ліфт. Так, є в нього 12 желіза. Треба, видав, дозбирати 24 до того. О! Доконвертувалося желізо. Ще 5. Кладу таку й далі на конвертовання. Кладу таку й нараз на конвертовання. І никаємо. Вже в нього 20. Добре. Та туди вартує дочекати ще 4, та би ми взяли двойний лазер. Айно. Давайся бити. Всякі літаючі фраси. А ведь може не 2 лазери взяти, а 1 сильний май просто. Може 1 май сильний. Може вартує просто 1 май сильний взяти. Тут просто никайте. Я беру аватісе, авать 1 суперсильний лазер, авать двойний лазер, що на 2 боки буде зеркально стріляти. Я не можу взяти оба 2. Та треба тут буде файно поміркувати, що мені май треба. Щось я звідаш? Із ресурсу є мідь, вода, кобальт. Ну, це гіби не мідь, а желізо, або айно. То ті 2 лазери не тяжко координувати, вони сяк зеркально ходять. Ну, я вже брав тут і 2. Воно не є тяжко. Просто... То мені фактично вже треба тепер рішати, бо ресурса мав доста. Якраз. Попробую взяти 1 сильний. Буде то добрий. Береме. А це що буде? Laser hits energy projectiles. Класно. Летиме далі. Для новизни може сильний, ну. Що? Поки то мусить совпасти, бо тут фрази зеркально стояли. Правду кажеш? Правда, коїх много, а маленькі. Та вони і так просто з 2 боків біжать, та то не тяжко скоординувати. Вони гибися самі координують там. Друге діло, що воно далеко не все так совпадать. Вони мають часто авать з одного бока біжати, з другого летять, авать щось таке. Так, кілька у мене тепер буде ресурсів. 9, 9. Я за 9 ніч толком і не можу вчинити. На сись треба воду, на ісе треба воду. На ісе в мене хибит. Та й все. Ти більше ніч не можу зробити.
Нічого інтересного не є. Йдемо туди чекати фрасів. Вже часу не. Йой! О! Вау! Ви самі йдете! Напойте на ня! Якраз щось велике на ня лізе. Парада. Моцний лазер, ото добрі. Що, біда ще в тому, що лазер довго туди-сюди повертати, бо їх два там має бистро. Айно, скорість обертання лазера ще треба окремо прокачувати. Є в тому такий мінус. А над тим показчиком що за показчик? А то указується, та маленька цятка указує, це доступний у ня сись електрошокер. Там ще є електрошокер, який один раз за битку можеш пускати, то він там на пару секунд оглушать усіх тих маленьких монстрів, котрі суть руно кругом мого сього. Руно кругом барбулька. Лазер моцний, міся полюбив. Класно намальований ще при тому. Так, тут ми ся докопали до крайчика. І знайшли маленько ресурсів. Шкода, що не знайшов воду. А, вода! Вода! Я знайшов воду! Є, я знайшов воду! Так, треба зараз придумати, куди я тут воду буду пущати. Бо є куди насправді. Є куди. Так. Ні, ну айно, ож чим май глибоко йдеш, то тим просто залежі ресурсів стають май масивними. Їх не є, як би то пустити, вони не попадаються май часто, просто кіт натрафиш, там май велика цятка тих ресурсів буде. Значить, є в мене 2 води. Це 4 треба. Йой, електрошокер не є смисла. Та туди демедж стан лазера береме. Ну, лазер такий крутий. Звук у нього такий класний, ви чули? О, добре, що я тепер взяв цей великий, бо оба великі фраси йдуть з одного бока. Та й доста бистро го вбивати. Класно! Іха! Ну і це було діло. Так, кудись ми там йшли. Там і ми десь були. Так, тямлю. Уже доста далеко. Треба міркувати по тих скорісті ще виліпшувати. Лазер вже нікуди виліпшувати. Скорість поворота лазера вартує виліпшити, а сам лазер вже не вартує виліпшувати. Тот стан лазер забиват. Він гиби просто учміляє ворога, або я му виліпшив. Ну, я його виліпшив, бо в нього було ще 500 демеджа. Ники. Стан лазер. У нього, видиш, демедж 0,01. Так що він гиби, можеш казати, без демеджа. Або я му виліпшив сесет, а тепер у нього 3 демеджа. Та він ще і забиват. Просто аж дуже помало. Куполушниця. Не кушниця, а куполушниця. Баньошниця такий. Так, там і ми були. І от я вже не встигну вернути, видав. Не, встигну.
Я за себе 2 цятками желіза так довго треба було йти. Треба си... Ні, скорість поворота лазера. Це перше, що мені тепер треба. Кладемо зась на конвертацію. Виліпшуємо скорість поворота лазера. І ще не обстає 12. За 12 ще скорість свого виліпшу. І дамося бити. Дамося бити з фрасами. Добре. Почти ідеально. Маленько ще виліпшимо. Треба... Там можеш додати ще здоров'я барбульці. Треба буде ото вчинити дораз. Пілуйся, Гися каже. Та я ся пілу дуже. Я ся ніч допілую, люди добрі. О. Водичка. Тусь. Куйтя май треба, було та не було тя. О, тут парадний параде. Ей, бо сись берує. Ей, бо сись берує, нехай такі котяни на собі сигняшний. Треба мені ліфт. Дуже мені треба ліфт. Тот автоматично ресурси піднімати. Так. Мені найсе треба 4 води, у мене тепер буде лише 3, ні? Я лише 3 води знайшов, айно. Я знайшов лише 3 води. Лазарічево. Лазарічево то весело. Кажу, єно, що мені не любить усю бабцю, ж треба тільки много бігати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Зато дуже люблю тот... Так, можеш виліпшити... Ну, мені би й семай треба, насправді. Уже дочекаємо фрасів. Лозарічево, там... Туди теж Австромадярщина зсилала французьких генералів. Лозарічево? Це що таке? А, ви це видели? Вони ся телепортують. А! Ого. Ви тут увидели якийсь фраз, який ся телепортував з одного боку на другого. Капець. На Лисиче в нас, Богу жаль, не кажуть Лис-Вегас. У нас на Лисиче кажуть... Не файно, коротше, кажуть, я те не буду казати, як у нас кажуть на Лисиче. І ой, це ми лиш до синьої землі дійшли. Далі ще, видите, салатова якась дули. Там край карти, добре. Що вони файно кажуть? Так... Ото, знаєш, не унікально є про кушницю, ось люди з одного села знаються посміхувати над людьми з другого села. Ото сусідське. Тут є один лисицький модератор. Може не й викиряв з твіча, кого знає. Ліпшеся посокотити, ні?
Усеся ліпше посокотити. О! А я знайшов, видав то, що мені треба. Тут головний артефакт. Ну то натурко не файно, що американці ся напудять. Туйсут, ведете? Виділи сте, ні? Вони ся телепортували туди-сюди аж. Не міг йому попасти даже файно. Та дуже добре що є тот стан лазер, бо він читаво помагать. Він стрілять у тих, кого я ще не встиг запримітити даже. О, а тут ще й хто? Якийсь гаджет, який мені вже видав не дуже й треба, бо я там такий знайшов фінальний артефакт. Або вже притягнемо, що не буду його лишати на землі. Кампець, ми цю карту вже годину бавимо. Condenser adds a machine under the dome that slowly produces water. Нормально. Мені якраз треба воду фурт. Най буде конденсатор. Конденсатор я ще нігде не брав. Це перший раз. Він мені один раз попадав. Або я туди чи взяв був ліфт, а не конденсатор, бо туди не було проблем з водою на тій карті. Де то та махіна? Десь тут долі... О, тут, все, знайшлись ми. Або треба втікати геть. Коротше, чекаємо геть. Головне, що я знав, де вона. Розкоплися шиковно. Так. Якраз це желізо доконвертувало. Та й покладемо ще на конвертовання. О! О! Ей, бо тут не впалив. Порядок. На єден собі полічимося. Так. 3 води. 5 цього. А я нічого такого не можу вчинити. Можеш конденсатор виліпшувати. Найде. Просто бум щось му виліпшив. Бо не було ж просто так йому взяв. Ти можеш прокачати, коли він тобі оверчарджив щит. Фараонія Зарічівська. Ото вже не дуже актуально, бо вже ми знайшли головний гаджет, або видав на Хосен, бо було пак поникати, що воно де. Оверчарджити щит, ото класно. Так, тут у нас головна епопея. Це хіба ціль цього режима ігри, режима бавки, знайти цей головний артефакт. Та можеш казати, ми вже почти виграли. Його треба встигнути просто розкопати. Ну, та і в ньому йдуть 3 шнури, 3 уключателі. Єдиним уключив, він це вже світить завто. А двоє ще, видите, цей шнурик світиться, я його включив.
А один ще йде всього бока. Треба його знайти та теж включити. Десь сюди йде. Тут ще й ресурси. Тут є. Кампець. А, мені вже треба втікати. Тот літаючий тобі нараз усі щит забирати. Йо-йо-йо, його набити. Може в мене просто мало здоров'я в щита. Йой-йой-йой. Йой-йой-йой, як много сих. А! Великі нефайні фраси. Йой, дорос не уб'ють. Я щось дуже запанікував і наробив дурниць. Все, і кобальт у ремонт. Свистатися. Мені вже треба докопати ту фігню. Чим скорше. Третій шнурик у того бока десь іде. Йо, як тяжко йде, як тяжко йде. Та піраміда то водний конденсатор, він конденсує воду. Аж потихо чинить мені ще воду. Де є то та? Ту є. Ну. Ту є, знайшлись ми. Знайшлись ми головний артефакт, летиме до мі. Він такі класні волни пущать. Цілий світ іде габами, таку текстури рушить, видите? Файно є якое. Так, 6, 5, я ще можу дещо виліпшити, можу все виліпшити, добре. Ну, пішлись ми. Всього вбити. Тільки у вас много. Як пафосно воно закінчать, я вам кажу. Йой. New difficulty unlocked. І саме майха біло. Invulnerable. Безсмертність такої. Trigger an active combat ability that makes your dome invulnerable for a short time. Класно. Класно. Амінь, то, чесно, у перший раз, коли таке було, то думаю, може все смерть аж ти не задовбаут. А воно так фунгує, аж у цьому режиму вибавки, коли ти знайдеш цей фінальний артефакт, та на тебе йде гебе фінальна волна тих монстрів,
і коли тебе почти вбивають, та фінальний артефакт вилітать і їх усіх оцях розстрілює з лазера. Далі не XCOM, далі знаєш що? Пообіцялися, ось будемо пробувати бавку отлошення. Він там щось напрограмірував. Страшно. А ну чекай, то треба мені... Як? Мені треба тепер поміняти возюрчик на... Сяк видав? А, і це треба скачувати? Це ти мушу гроші дати. Ай. Господи. А, ні, я типак потім гроші зажену. Никаємо щось таке. На function. Так, чекайте, треба ще раз туди. Бо воно мені просто гучить. До мене кате, що у нас отлошень наробив. Все кажеш на тому самому Game Engine-ові. А що треба чинити? А не можеш втручати блоки? Йой. А є в нього здоров'я? Не вказує в нього де здоров'я. А! А що треба робити? Ти правила бавка не розказував. Нажимаєш пробіл, аби випустити заряд. А, взриви мене заряджають. Ага, сяк. А! Неочевидна була механіка, так ти повім. А! Це все смерть? Такое є смерть. А! Ясно. Це кабалка. Ну, я видав помалу навчився, як і се бавити. Єй! А це що? А це теж таке, що стрілять, ні? А! А! Ясно. Сяка бавка. Чого вона не то-то? А! Чого вона не хоче стріляти?
ясно. Добре, інтересно було. Або на цьому видав раз доста. Будемо се вертати гет ід Думкіперові. Ще одну забавимо собі. Так, тут треба поміняти на СС. Ну, або, знаєте що вчинимо? Я си піду зварю ще один кавель. А так будемо бавити. Не розбігайтеся пару минут. Так, ну що, я ся вернув. От Лошонь розказує, яку файну бавку він розонадів, айно? Воно інтересне, просто механіка така непривична і неочевидна. Тобі треба, знаєш, що тут у бавку дати туторіал, що треба чинити. Бо я бися не додумав, що треба подойти тому взриванньові та заряджатися від нього. Ну, а ми попробуємо ще раз. Буде у нас лазерний дом. Ancestor не available. Потяг конич не дає, но най буде.
Гаджет. Давайте попробуємо з репелентом раз. Relic Hunt. Difficulty Brutal? Ні, я не хочу. Та воно мені спереду... Ні, давайте просто Hard най буде. Авать Normal або велику карту. Най буде Normal або велику карту. Я ся вчив на тому движкові, ага. Значить, у перспективі чекаємо там і туторіал, ні? Ну що, у нас велика карта. Я в перший раз буду бавити велику карту. Йой, мені ся вже не любить. Мені ся вже не любить. Мені ся вже не любить, бо під ногами не було ресурсу, так і все. Ту є. Сяк не дотягну. Так, перше, мені треба сканер монстрів та й пісяцько більше здоров'я. Бо вказувало. Не порозумів. Як ото це поберу той ліфт? Ото не від мене залежить, чи в мене той буде ліфт, чи ні. Ото чи впадеся мені тот гаджет, чи ні. На минулій карті мені ся не впав. А туйка було б дуже добре, вбися впав, бо без ліфта на великій карті мені ся буде дуже тяжко. Все, вже монстри біжать. Оце моя інтересна карта, моя світла така, файна. Так, і ресурси все включимо. Добрі. Ну тут усі в карті дуже файні барви, мені ся люблять. Ну, давай. Сигіняшний, тягни. Так, уйти виліпшимо скорість. Авать ресурсоподйомність. Що ліпше? Видав ресурсоподйомність. А далі скорість візьмемо. Бо щось ми близько доста. Мені страшно на кількось, буде велика карта. Йой-йой-йой! Монстри! Я забув! Я забув за монстра. Розслабився чоловік, видите? Яке авто. Так, можеш видути репленен тот. Там ще є одна планета ззаді. Ну тут файно, дуже красочна бавка. І це, це мушу дати. Паранно дуже вчинена. Хоч і з таку мінімальну графіку. Із такого похожого оби на тільки файно та й на тільки просто вчинено. Loop Hero. Мені ся теж полюбив на такому уровні. Мого, правда, на стрімах не бавили, та й не думав, ж будемо. Ми не встигаємо бавити все, що нам бися хотіло. О, вже в нас є то.
Можемо виліпшити лазер. Це перше, найважне, що треба виліпшувати, то лазер. Тут у нас не є щита. Того дочасного бар'єра у нас не є. Зато тут дуже важно буде виліпшувати зброю чим скорше. Що? Тут Зеленський казав Порошенко, тому 24. Пилуйтеся. Як що значить пилуйтеся? Ну, пилуйтеся. Не маємо час, треба наскоренько біче пилуватися. Пилуватися значить шатувати, добрі. О. Нагадав вам, велику карту бавимо тепер. Я ще велику не бавив. Ай, ну, пилуватися в то шатувати, кого б міг подумати. Пилуємося! Пік! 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 А! Там літаючий фраз. Чи та ось ми знайшли? Файно. Може буде виліпшити дещо. Так, ой, 5. Дрильку си візьмемо. Дрилька ото добрі. Максим Сіл, добрий день. Ми вас тільки ще безювно не виділи. У перший раз сте у нас на стрімові. Як се маєте, розказуйте. Як сте нас до Мак знайшли? Ми тут, видите, бавимо домкіпера. Симулятор заробітчанства 19 сторіччя. Коплемо ресурси в шахті, коротше. І це в перший раз взяв велику карту. Дотепер їм лише маленький бавив. Ну як, малу. Перед цим ми за годину прийшли середню. Йой-йой, а я не встигав зась. І це все моя жадність. І це все моя жадність. Бо я хочу всі ресурси на карті забрати такої. Йой, який я недобрий. Ну, то сяк. Знайшов нас по ютубу, ясно. Там їм ти приложив ідею на відео, як формула файної сколомийки. У тоді би таке відео за сколомийку, що то видків, то який суд сколомийки, живний суд поширений, ага. Ну, це насправді добра ідея, айно. Може буде вчинити відео і за сколомийку. Не лише їх придумувати та й співати, а ще й об'яснити, що то таке, не? Так, тут я чи візьмемо скорість. А за 5, що у нас обстало? А фактично ніч за 5 і не вчинимо таке. І все не помішати, айно. Так, зараз все. Ідемо далі долі. Ай, ну то добра ідея. Відео, якийсь такий туторіал How to сколомийка.
О, тут вже починається майтвердо. Чотири тягну? 5 тягну. 5, ай. Так, ще встигнув долину Затемінна. Мав би му встигнути якраз. Біжиме! Та буду мати 8, а за 8 можу ще дещо файно і виліпшити. Лазер 12, або я си за 8 візьму і дав скорість. Ти йдемо на битку. Ну, діднання. А треба все було виліпшувати. Він з того боку ще один іде. Паскуда йден. Я ся доки треба все було лазер, тобто поворот лазера виліпшувати. Дурак! Мігалю, щось начинив. Добре ж кобальта мені достати, годинимся хоч поремонтувати. Щось ми знайшли. Так, і це все розгетмечимо. В першу очередь візьмемо гаджет. Гаджет та й маленько ресурсів із собою. Коболіфт, я ся вже надію на нього. Будемо никати, що нам дасть, це буде ліфт у виборові. Нє. Дрілберт та й проуб. Беру Дрілберта. Так. Ну, іди. Всякий то Дрілберт, ви сте виділи. Так, а ми сюди поникаємо. Йой-йой, монстри! Я забув! Ні, біжи, господичку, з тим Дрілбертом, я забув за монстрів. А він ще й спати ліг, пана Муруського. Так, треба поремонтувати. А за 6 ще здоров'я, добре. Йой! Господичку, з тим Дрілбертом. Заговорився, і це все, це все ви винуваті, поняли сте? Дрілберт ще й спати пішов, безсовісно, і мене там б'ють. Пробудився. Ні. Ліпше би був ліфт, Дрілберт, но всяк теж не піло. І репленер їм забув включити. Ну, свистатися. Що, треба Дрілбертове ім'я придумати? Та придумайте. Які у вас ідеї? Заки нас б'ють, він спить, видиш, то... Сякий персонаж. Не, Дрілберт лише сугубо копле. Дрілберт лише сугубо копле. Доста... Видите, там лиш за ним димить. Лиш се за ним курить. Так, захуснуємо ще replenishersis. Йдемо далі сюди. Никайте, видите? Ану! Що? Спати не треба. Треба робити. Я тя нащо взяв? Так. Все, я тепер уважний, тепер іду до мій. Я готовий. Пойте на ня.
дуже ми... Ах, бит. Скорість поворота. Що за бавка? Dome Keeper кличеться. О, Дрілберт знайшов щось інтересне. Дрілберт знайшов ресурси, хоч якийсь хосен із нього є. Йой, ні, іди в того бока, добре. Hold E to pick up Drillbert. А, то ясно, то я вже вижу. Його там теж можеш виліпшувати по всякому. Дрілберт не спи. Бавка то-то. Dome Keeper. Там у називці стріма. Не у називці, а в категорії стріма має писати ось. Щось. Не пише у вас категорію бавки? Має писати. Не, годувати його не треба. Він гиби досить автоматичний. Так, скорість лазера. Та й що ще годинимо взяти? Та й ніч. О! Melee damage reduction 40%. Все беру нараз. Ну, та узявим сись Melee Damage Reduction, значить на цих, що бігати збоку, можуся свистати, а треба фокусувати на тих, котрі літають та стріляють у ня. З тима треба. Так, і до мене кати, що там Дрілберт, це не заспав нагоду. А, ну поки як. Всього бока йде. А я поникав, що всього бока. О, Дрілберт воду знайшов. А я желізо. Йой, кіком того там знайшов. Паранно. Іть! Не берує. Дрілберт у тривогу зрана спить. А, та ти у тривогу зрана спиш, ну. Ко вам, доктор? Дрілберт хоч то роботу пробує приспати. Не встигав. Треба вже пілуватися. Айбо мав 6, а за 6 що не смів взяти? Що там у Дрілберта? На нього теж воду треба. Значить, це що? Ефективність цього, а це що? Treat growth time, energize speed up, energize drilling, це мені не дуже треба. Кавель му можеш виліпшити. Виліпшу Дрілберта. Йой. Уже цих доста много набігати. Йой-йой-йой. Та й баня вже дуже пупукана, треба мало поремонтувати. Так, що пишете? Господичку, ті котуй пишете, я не встигав читати. Хижа кіпер. Ну, пекально, сторож хижі, сяка бавка. Він спить, бо довго стіну. Бо там стіну не викопкати. Ну.
На YouTube паралельно. Ні, та де. Стрімити нараз і на Twitch, і на YouTube, то доста дурниця. На якусь інну платформу треба стрімити. Я не буду встигати коментарі читати. Я і тепер не встигав коментарі читати з іного твіча, вас тут лише троє, тільки пишете. Айно. А сигіняшний видів там желізо та думав собі, я то не попіру копати. А ні, Никите, пробудився. Айно, туди йде, добре. Всяк буде якраз. Я заберу і все, заберу воду. Ти не геть. Кобобов ліфт. Ні, кобобов ліфт. Круто ж воду в ньому много. То добрі. Всяк ми двоє з Дрілбертом на пару. Він у одного боку, я в другого. Він ляже спати, я піду стріляти монстрів. Ну, та й треба бічегет. Треба запілувати. Ну, десь те. А чи й доста ефективно було. Ну, шиковно. Так, євня 6. Що можеш виліпшити? Се є. Мож... Ся можеш взяти. Активна абілка. Як ся будемо бити. Тото спомалює ворога. А може Дрілбертові ще да що візьмемо? Treats grow at the nest under the dome. Take them to Drillbert, who will happily gobble them up to get energized. Мож. Цукри якісь Дрілбертові. Що? Обойдуться мало коментаторів. Хвати більше буду точи. Стан лазеру то безумно твій цімбор. Я не знав, це мені вартує іпін на YouTube стрімити, це туй доста. Мені раз туй на твічові парує. Може пак буде сугубо експеримент попробувати і на YouTube стрімити, або як там іпін з бавками, я не знав. Чекайте, там ми всього 6 маємо. Ніч зато толком не можемо взяти такого файного. Так, давай поникаємо, що там Дрілберт чинить. Це не спить нагоду? Не спить. Знайшов нам повно ресурсів, файно. Ну. Лети! Не встигаємо. Так, тут у нас 5, там 6. Можемо си виліпшити. Лазер видав не можемо. 12. У мене буде лише 11. Айно? Лазер не можемо. Туди почекаємо мало. Ну! Кампець. Треба ся піціцько поремонтувати.
Сяк. І це Дрілбертові несеме. Він буде радий. Йой, ми тут всього знайшли. А, він того бока не може йти вже. Та у другого бока. Та який пик-пик? Ну. Господичку. З чистим Дрілбертом. Свердло ж. Свердло ж файно буде. Ну. Вліпшуємо лазер. Та й ще щось можемо. За 4. Теоретично. Не дуже можемо. Нормально. Треба літуни вбити. Шкода, що того стан лазера не знайшов їм ще. Тот був дуже нахосен. Дуже помагав. У битках. Несеме Дрілбертові подарок. А ми сугубо будемо носити домі ресурси. Немає гірший сценарій, так вам повім. Далеко немає гірший сценарій. А, треба прокачка, бо він сам розвертав, я не знав. А, ну, тує. Тоді беремо таку сись кавель, та й сесе. А, нієвня води. Добре. Не бай. Ідемо туди. Ту йому маленько поможемо. Йдемо там. Там ще були розкопані ресурси, треба забрати. Ну, якраз ми виліпшимо, то бися він розвертав, і він це у того бока до кінця копле, а далі буде годин вернути. Так, що то за показчик нижче показчика Габефрасою? Не порозумів, нижче показчика Габефрасів ніч не є.
Забув йому з'їсти взяти, ай ну. Так видиш, не встигав все нараз. Треба ми і собі виліпшити все. А свердлоша направду треба покласти на один кубик мою долину. Все, всяк найс йде. Ото полоска цього репленішера. Не репленішера, а репелента. Коротше, я розбризку у воздух якийсь хімікат, який відпужує геть фрасію, та вони майпізно приходять. Вонося набирать, я його вифирцку на воздух, і воно гиби просто подовжує час, доки прийде слідуюча габа фрасію. Кіть накрутом. Потім можна було взяти авать СС, авать щит, такий буферний щит, таги минулось ми карту бавили. Ніки, видиш, вонося набирать, а коли вонося набере, та я його вифирцкну, там майдовго будуть фраси приходити. Так, іде мене кати, що там Дрілберт розкопав. І ой, а я там ще гуріни то-то. Тут ніч такого не є, ясно. Йой, ні. Не сюди, Дрілберте, не сюди, а сюди. Як тя? Ага, сяк. Іди в того боку. О, гаджети ми знайшли. Знайшли ми гаджет. Ту-ду-ду-ду-дун-тун-ту-дун-тун. Я про свою роботу не забув. Конденсер – це ресурс-конвертер. Ясно, що ресурс-конвертер. І такий... ще не можемо. То треба ще прокачати. Обось ми могли конвертувати желізо у желізо. Так і вчинимо. Так. Тепер виферцькаємо хімікат. А самі ще йдемо в долину поникати, що у нас тут інтересного є. Все, требася пилувати дгорі, бо вже не встигав маленько. Щось того хіміката дуже намало застачать. Так. Wave delay. Себе мені треба, на все треба воду. Ідемо Дрілберта погодуємо. Дрілберт. Яке що ти приніс? Єга! Ну. Так, нараз зачав. Так. Лийте меду мі. Нащо переробляти желізо в желізо? Ну, правду тобі кажуть, ось воно із єдного чинить 5 просто за деякий час.
Що мені дуже-дуже на хосе. Так. Ресурсоподйомність. Закид Дрілберт копле в одного бока, ми коплемо у другого. Що? Гибокіть нараз хоснувати і не конвертоване, та ся нераціонально получать. Так чого? Раціонально, просто в результаті буде більше, кіть дотягнеш, ні? У довгострочній перспективі ліпше мати то-то. Так. Треба нам воду. Нам все нам треба воду. Нам все нам треба воду. Фрази пойте. Всі з одного боку? Ну як файно. Як поранно. Май легка габа, яка у нього лиш була. Усі фрази з одного бока біжать. Дрілберт. А щось він таке знайшов? Ага. Це сім'я. Його треба десь посадити, і воно мені буде давати желізо. Та посадимо його туй, наприклад. Або було ближе до того. Все, впустило коріння, добре. Ото сім'я, на ньому буде рости дерево, і то дерево мені буде давати ресурси. Правда, лише желізо. Чуть добре розумів. Воно там, як по-хитрому фунгує, я ще й сам не розібрав. І чесно. Воду знайшов. Вода то супер. На що мені треба було воду? Я хотів сесе. Май надовго буде всього. Це встигнув Дрілбертові донести. Їсти. Йой, не дуже. А! Монстри! Пілуємося! Достання побили. Не похобіло бися і поремонтувати, видав маленько. Вифорскаємо. Та йдемо у долину. Так, там Дрілберт видав неефективно копле. Айно. Сяк найкопле. Ми йдемо тут і заберемо ресурс. Дотягнемо, все, дотягнемо. Мені би треба і свою скорість виліпшувати туди. Так, тут якраз желізо перевнаділо. Кладемо ще. Собі виліпшимо скорість. Айно.
Ай, не все то, що мені треба. Мені треба скорість. Добре, tu nič не є. Дрілберт ніч важного не пропустив. Так, як там у нас росте наше дерево? Потихеньку, добре. Щина я опору. А ми все теж взяли. Добре, добре. Нормально. Що кажете? Студню бодай вчинити без воду не було проблем. А пак, ото будемо видіти, це дістанемо тот гаджет трібний. Первим ділом йдемо до Цімбора, а хижу можеш потім построїти. Свердло ж буде смердішом, кить буде підло робити. Він буде ліньошом, туманом небесним. Літаут фраз мені ся не любить. Якийсь дракон великий, я ского ще не видів. Бомбардировщик такий, виділи сте? Так. Мені сьогодні до того бока ще щось. З цього боку тут ще є що никати. Ой-ой, кіку тут того. Летиме добі. Іха! Так, треба, видав, збирати потихи на все. Все си візьмемо. Візьмемо дрілбертові істи. Кіть не заспав там. Не заспав. Тут такий доста нелогічний кусок получився. Юй! Монстри! А! А! Монстри! Я пожджу! Великі літавчі фраси то перше, що треба бити. Маленькі бігавчі фраси то друге, що треба бити. Сяк. Ух. Йой. Нахожу летергів ті дрони, то дуже недобрі. А ну. Добрі. Перше правило пілуйся, друге правило пілуйся. Сяк-сяк. Ну, потягнеш усе, потягнеш. Йой, поранно. Сяк файно. Сяк може жити. Скільки їх тягну? 4, 9. Фі. Так. Сяк. Replenisher. Істи дрілбертові. Ідемо.
Єха. Летиме. Велика карта. Дуже велика. Тут може щось інтересне, якщо ми пропустили. Нічого не є такого. Так, требася пилувати. Так. Де ж їсти взяти? Йой, нагадав ми що мені би треба пак піти, да, що заїсти, ні? Ми то-то, всю карту як добавимо, то я видав на низько все. Так, що ми будемо хотіти? Одну велику? Це дві паралельні лазерні пушки. Тому будемо никати. Тому дораз будемо бачити. Видав одну сильну. Ремонт. Здоров'я. Ура, їсти! Кого мені сяк носили гіаношу Дрілбертові, не? Ей! Не дуже й беру уже сіку тягнути. Ресурсів тут, хвала Богу, приповно, айбо, ото би ще треба мати час їх визбірувати. Ну, ми збираємо на сильний лазер. Ото вже скоро. Капець, або цю карту дуже довго бавимо. Ми цю карту вже бавимо більше годину. Середню ми за годину прийшли були. Або сте розуміли. О, там желізо ся родило. Бо ми раз ідемо Дрілбертове їсти нести. Лиш де є? Ту йому лишимо. Ану. Візьме? Взяв, добрі. Правда, раді інтересніше. І сама інтересна гіпівниця? Так, все, блокируємо Владіка на... блокируємо Владіка на тому, на твічові. Такое не словно казати, чоловіче. Так, беремо великий лазер, і ще нам все обстає 9... або води треба. Води бо нам треба. Приціл си візьмемо. Оп, фукнемо на них.
Чесно, я типу, мені сяде, то ж півницями інтересна гейся бавка, бо тут дуже много того грайндінга, гейся каже. Дуже много єднотипного копання та копання та копання. Та більшу частину бавки ти просто літаш гурі-дулі з цими ресурсами. Вона має свій шарм, свій інтерес. Або треба многим менше включати голову гікої у півниці. Треба просто майчасто никати на нижній угол та видіти, коли буде слідуюча габа монстрів. Так що я той, Владіку, не можу бути з тобою согласний ніяк. І це файна бавка, но не ліпша від півниці точно. Просто від півниці деколи треба відпочити, бо вона дуже стресова. Ну. Або і так це заблокуємо. Так. Що? Ага, мало мені всього. Добре. Суперський лазер! Це кой. Ти прицілимся добавив. Мало ми скоро обертання все ще включимо, то буде порядок. Бавка на один раз. Не на один раз, або така. Не на один раз, або доста однотонна. Монотонна, а не однотонна. Ну, коротше, поняли сте. Дрілберт, ти нормальний? Я ти що казав чинити? Так, все беремо, ти ще з дерева здуємо туйк один. Ну, з генерацією желіза в нас проблем не є. На, ще й сейс. Хоба! Далі ми кладемо конвертувати. О, можеш це виліпшити теж. І свій ще дрельку свою. Так, усього бока там ще щось було таке. Ага. Тут сяк уже. Треба сюди копати. Дрілберт іде всього бока мені навстрічу тепер. Можу розвертати тоді. А як? Добре. Добрі. Я десь так і хочу. Ой! Ой, монстри! Летиме! Пілуємо! Біжи! Добрі. Я маленько тут психую. А за того би стрімити на ютубові треба буде поміркувати. Ну то треба буде поміркувати окремо від твіча. Так, там вже зачина нова земля іншака. Повно води, повно кобальта, і все мені ся любить.
Не є той проблем з ресурсами, хвала Богу. Що пишеш? А чому не дов'єднав, бо кожен пожирав демо удобніше? Не порозуміве. Десять кобальта в мене. Мати це, боже, що мені з тим чинити? Добре, це що? Increase repellent production speed. Це беремо. Так, ідемо раз це стріляти. Де сте? О, великий припаскунний фраз. Всього треба бити. Сісі з дрильков теж. З такого геялиш з майвеликов. Так, все за шором. І все. Йдемо. Аби кожен позирач міг вибрати демо у прямому часу і позирати. Кажуть, ото не вийде стрімити нараз і на YouTube, і на Twitch. У мене не на тільки сильний комп'ютер, ото ще й ресурси комп'ютера забирати. То все не просто так, чоловіче. Так, тут ми ще якусь апаратуру хитру знайшли, там ще щось є. Півниця, ото темна півниця, є така бавка, The Darkest Dungeon. Ми часто бавимо. Чудно ж не знаєш за неї. Та й по-любому никавість теж. Ліфт! А ведь стан Юй! А ведь стан лазер, а ведь ліфт! Капець, тяжкий вибор. Ну добре, найби ліфт. Ну, дуже ми шкода. Дуже ми шкода, що стан лазер не взяв, або ліфт теж добрий. I know. Це що? Ага, one-way teleporter. Press R to place the eye. Класно. Єднобоковий телепортер. Звучить класно. А далі що? Далі що з ним мав вчинити? А як я ся пак туди мав телепортувати? Не ясно, добре. Ліфт є, ліфт, айно. А тут можеш дай отримати, яку я поверхів викопав. Йой, монстри! Ах, монстри! Я забув за монстри! Ну, класно, вони мене там уже б'ють. Ну, супер. Битка. Я забув за монстри, я забув, що тут таке є. Добре, хоч у мене сильний лазер.
Так, що ми пишете? Кількось поверхів викопав? Я не знав, я не лечив. Цей телепорт кладу зверху, щоб швидко се вертати. Ага, я поняв. Ага, я поняв, добре. Так, все беремо туди. Ай, бо не взяв мися тот. Фрукт мися не взяв. Ну добре. Ну, то ся робить сяк. І ліфт має сам забирати тепер. Ні? Мав би сам забирати. Ой, кіком того не йшов. Хто йому упала їда? Кемпець. Ліфт фунгує, бо видиш, як він помало тягне по 3 сесії та й готово. Так, що я можу виліпшити? Скорість пушки можу виліпшити. Йой! А телепортим туй ненароком упалив. Ну, вже свистатися. Можу на раз 2 фрукти взяти. Дрілберт. А де Дрілберт? Десь той був? Ясно, там щось таке. Він туди туй прокопле. А як туй прокопле, то впаде в долину, то всього бока буде копати. Добре. А я кажу, що він сюди буде копати. Ха-ха! Тут моя територія. Так, що у нас тут? Ресурси. Капець велика карта. Тільки вже накопав, а ще й близько не є того. Свердло ж зараз полетить двойну порцію, як упалить, ні? Так, щоб виліпшити. Все вартує взяти. Сяк, добрі. Мало поремонтуємо ще здоровлячко. Та й чекаємо їх, чекаємо вже монстрів. Ліфт. Уже не можу. Все теж непогано. Ні, правду кажеш, Айну, треба ліфт виліпшувати. Найтягатиме ресурси. Ну, умирай!
Дуже велика карта. Дуже велика карта. А репленішер, тут репелент забив. Так, сет таку туй мечу, Дрілберт забере. Він туди впаде. Ну, гибайно, раціонально, все просто зношувати до ліфта, та сам ніч не мусиш тягати. В тому і сама ідея. Так, Дрілберта пускаємо туди у долину з чимай. Сяк. А ну, куди піде? Добре, а я туди всього боку. Йой, а ту їм профітькав мало на єнну. А, бо Дрілберт там не раціонально ходив. А що так трясе екраном? Ви це теж видите? Ви то теж видели, айно? Так мерехтіло. Це не мені це привиділо, не? То баг. Ну, будуся надіяти, бо я думав, що все, гузиться мені. Фух, добре. Так. Де наш Дрілберт? На Ічкай і копли. А ми всього бока йдемо никати. А, туй край. Не край, туй щось чудное. Ага, край. Добрі. Не край. Поняв. Порозумів. Всяко то значить, добре. Ага, тут значить такі гонни бути просто дараби непробивні посеред карти. На сякоєм ще не натрафляв, все видав споза того ж. На малих та й на середніх картах такого не було. Так, Дрілберт знайшов щось інтересне. Я теж знайшов щось інтересне. Капець тут ресурсів. Так, нам дораз треба втікати думі. Дуже шиковно. Ну, я чи навчився основати телепорт.
Добрі, файно. Моцний лазер, дуже паранно. Так, де наш Дрілберт? Що? Ну, нараз свердло, що всьому винувати. Ні, нормальний свердлош. Вернулись мися. А, Томаш, і ти десь ходив гет? Я й не знав, що не було тя. Думаю, може просто мовчиш, не любиш із нами говорити. А де Дрілберт? А, Дрілберт тут. На, я ти їсти приніс. А ми знайшли Годжет. Надіюся, що там щось файне. Стан лазер. Так і має бути. Так. Тут собі лишимо сись. Так, значить, нараз можемо собі прокачати стан лазер. Де є? Тут є. Cooldown, демедж, скорість поворота. Дуже паранно, мені се любить. А ми летимо до тут дулі. Ресурси се тягнуть потихо. Треба буде виліпшувати ліфт маленько, айно. А ми дотить. Йой, я вже і не беру копати. Оп. Атака. Я встиг. Всього. Йо, їх там два. Капець. То добре, що обидва сути з одного бока. Та я їх нараз поберу убити. Того з блискавицями не дуже ся боїме. Сяк, файн. Ремонт, порядок. Ідіння Дрілбертові. Господичку, у мене вже все так автоматизовано, я вже тільки всього беру. Ліфт 2. Ой, треба, айну. Коротше, другий раз я верну, та треба буде ліфт виліпшувати. А де Дрілберт? Сюди десь ходив. То що, спиш? Не спи. Треба виліпшувати ліфт, бо не беру я ресурси тягти. Так, що пишете? Я не встиг читати. Ліфт 2. Ти можеш один крайній ресурс взяти і потягнути ним усі другі. Ага. Видав логічно доста. Ну то треба ще знати, котрий з тих ресурсів крайній. Треба знати, як і мити. Треба буде пробувати. Так, тут вже дуже тверда земля. Мені треба ся вертати до мій. Треба ся вертати до мій, бо я не встигну зась.
Капець я шиковний. А! Капець я монстр. Всіх перебив дуже ефективно, супер, класно, парадно. Виліпшувати ліфт. Так, ліфт. Плюс є на орба, добре. Це що? Орб спід, айно. Нормально. Так, дрілбертові силу теж виліпшимо. І не самому їсти такої. У тебе і так програю, що можеш повно тігати, то не біда. Я не про ліфта щось, коли їх повно землі лежить. Я розумію, за що кажеш. Дрілбертово їдіння впало. А забуємо репленішер нажати. Момент. Так, що тут було? Ага, везлись ми воду, думці. Так, телепорт лишились ми тут долі. Значить, нам треба дрілберт там, добре. Ми йдемо всього бока никати, щось ми не докопали. Тут ми були, айно. Розуміє копання, логістику не розуміє, айно. Йой! Капець. Ну, треба ся пилувати думі. У мене вже тут мільйон ресурсів, так що не знав, що з ними чинити. Іга! Треба ліфт прокачувати, бо має бірувало тягти. Так. Що там ліфт? О, семет. Водовня ще не є, дораз прийде. Орб скері. Айно. Води ще не є. Вода дораз прийде. Добре, не бай. Де суд? Покажіть ми їх. Не співав за ними. Нормально. Бо дуже довго вже цю карту бавимо. Надіюся, скоро знайдемо тому конець. Ресурсів у нього много, айбо води мало хибить. Так, де був дрілберт? Я у котрого бока метав? Всього? Так, в мене там якісь ачівменти збирають потихеньку.
А, засім забув фукнути хімію на тих. Тягну я ресурсик. Ну та й до ліфта. Щось там не беру. Я не міліційшта. Капець, Дрілберт, копли. Бо видиш, туй легко нам не прожити. Йой. Заберу воду, бо треба ми виліпшити то-то. Так, фукнемо. Оп. Ліфт. Так, а це що? Це мені не дуже й треба. Та й собі скорість виліпшу. Оп. Так, Дрілбертові ідіння. Так, нам тут на маю долину. Сюди нам треба. Кожний раз за то забував, кажуть, кожний раз. Так, нам вже треба і нам дрильку потихо виліпшати. Ну я дуже шиковний. Я такий шиковний. Ультравеликий паскуда. У цього великого лазера дуже класний звук. Все раз має великий бонус цієї бавки. Так. Порталем лише видав дулі, айно. Я вже і не пам'ятаю. Айно, ту є. Так, мені дали точно треба собі дрильку виліпшувати, бо я вже ту й не беру копати. Ні, ліфт не тягне желізоперероблювач, він туди не досягати. Так мися видить. А портал, правда, треба лишати там вгорі, бо сьогодні наскоренько вертати кой. О, як му тяжко. Капець, скільки тут того желіза. У мене ще нігде стільки не було ресурсів. Усі в бавці. Йой! Я уж. А, в принципі. Можемо йти вгорі. Там уже дораз монстри і так прийдуть.
Де? Там кось є. Там кось був. Застряг за екраном. Мій стан лазер його знайшов. Так, тут у нас усе виліпшено. Значить, дрилька. А вот ні, не дрилька, а ну поникаємо, що ще можеш. Стан лазер можеш виліпшити. Ліфт вже не дуже вартує. Дрілберта можеш виліпшити, конвертер можеш виліпшити. Добре, значить ото буде. Стан лазер. Та й дрилька. Ліфт несе ресурси так ось сюди горіть цьому перемолювачові. Або він не годен забрати ресурс із цього, із конвертера. Забрати тому, що я сам вручну. Капець, як їм уже глибоко. Дрілберт туй. Туй. Ну, він це зараз там розверне. Треба проконтролювати, аби він там нормально пішов. Мені його треба не туй. А як го? Йой! Мара, ти зелений. Добре. Та йдемо йому туй навстрічу. Має вже копле, де копле свистатися. Так, мені на щось треба було воду. Треба спомнити на що. На системі треба 3. Це що? Additional wave delay. Ага. Поворот, стан лазера. 3 води. AI, сеф особливо. Понесемо дрілбертове істи. Ну, а я вже хочу додати цю карту, бо дуже довго ся тягне. І це я вже більше 1,5 години бавлюся цю одну карту, без ти розуміло. Ну. Лети, бо там уже біжать. Він мися перекручує цей лазер. Йой, як не побили, страшно. Ремонт. Раз, два, три, 4. Добре. Тут лишаємо тот портал. Йдемо копати. Грайнд. Ага. Це вже не так
Не так бавить гемоглоби. Так, тут треба туди ще раз. Раз. Туди. Найси копли. Ех. Дуже велика карта. Хочу вже знайти, то знебитися. Уже перестає бути він так інтересно просто. О, тут є. Знайшлись ми. Воно, значить, десь близько. Так, в долину. Не понял. Угу. Тут має бути. Ай, ну тут є, добре. Ну, ось вже рахуйте дораз конець. Треба порозкопувати всі тут і його отпрыски. Треба раз летіти до мі, бо буде битка. Все? Ого. Не чекав, може це буде так шиковно. Ну. Рахуйте дораз уже конець. Дрілберт там собі. Ай, тут найкопле. Так, тут, значить, має бути ще один включатель. Десь сюди. Тут є. Знайшов їм ще ресурси, не знав, це мені вони аж на тільки треба. Най будуть. Що гіба каже? А, бо тут ще включателі треба глядати. Я лише два включив, ще два мав бути. Всього бока десь. Якось яйцем знайшов. О, там Дрілберт докопав. Видите його? Темнося просто дуже. Йой, мені треба втікати до міст скоро. Там уже дорос монстри біжать. Не встигав, не встигав. Ну, є що тут ще виліпшувати? Ніч такого. Ресурси чисто для галочки.
Та все, це вже фактично конець. Ідемо забирати то око. Мікросхему туту. Йой. Все, Дрілбер, ти вже можеш спочивати, вже можеш далі не копати. Можеш ти спати. Дякую, дякую. «39 габ пережили ми. То доста немало. Так, тут ще можемо, знаєте, що виліпшити все. Все, автоматичний приціл. Ну, де сте? Капець їх тут много. Просто нереально. Це фінал. Ну, це фінал. Йой, ну, сила. Все було читаво. New unlock, new map size. Є ще май велика. New pet unlocked. New world unlocked. Класно. Winter, new gadget battle ability. Weakness all present monsters immediately, lowering their remaining health. Все беремо. Все, доста було. Файно було, но доста було, я більш не беру. І ця друга карта так не вимотала. Trebася було концентрувати, не забути нажати се, не забути нажати то-то. Фух. Все, красно дякую всім, хто се прикапчав був, всім, хто з нами бавив. Було дуже інтересно. Айно, файно збавили. От, Лошонь, слухай, ти свою бавку доробляй, слідуючий стрім бавимо твоє. Ай був би там був туторіал, що треба клинцати та й куди йти. Майся і пилуйся, правильно. І так. Добре, всім красно дякую, майтеся, повтор буде на ютубу, вітаю все. Ну, ви знаєте, що робити. Не забувати сокотитися. Та й пилуватися. Ну все, майтеся. Щасливо.